Ну що ж, 37. Так, чомусь хитається камера. Зараз не буду торкати столу. Привіт, чемпіони, як завжди. Сьогодні така трансляція, де буде більш зібрано багато інформації. Збирав інформацію, знаєте яку? Запитань тих, хто писав у Дірк. Можливо, навіть ти прийдеш на трансляцію, ти задавав запитання, воно буде сьогодні висвітлене. Буде 5 запитань, які висвітляться сьогодні. Це перше, вегетаріанство. Мій погляд на це. Це буде моя суб'єктивна точка зору, я розкажу детально. З точки зору науки, з точки зору взагалі нашого організму. В першу чергу використовуються жири в саркоплазмі. Дуже питання таке необґрунтоване, тому що люди думають, що зразу жир в них палиться з топки, тобто з жирових депо. Але ніхто не задумується над тим, що саркоплазма є в нашому організмі, і звідти теж жири виходять. Про це ми теж поговоримо. І дуже хороше запитання, не пам'ятаю, хто його задавав, тому що імена не виписував. Вибачте. Привіт. Всім привіт, хто приходить, хто йде, всім привіт. Аеробний поріг. Багато людей про це знають. Можливо, хтось не чув, можливо, хтось детально десь прослуховував, можливо, край вуха чув. Сьогодні я розкажу про аеробний поріг більш детально, повністю. Окей? Супер. Скажіть, будь ласка, плюсики, мінусики, як мене чути? Я розумію, що звук може бути затриманий, але мені головне, щоб гучність звуку, тобто мене добре чути чи не добре чути, це для мене дуже важливо. Коли мене добре чути, мені аж комфортно на душі, я можу так легко говорити і ділитись тою інформацією, яка десь всередині є, і практикою пропрацьована. Звук затриманий. Це, напевно, тому що використовую мікрофон. Не знаю, чомусь Інстаграм його чути чітко. Слава Богу. Супер. Ну, тоді продовжую. Четверте запитання, яке, напевно, найбільше накипає. Чи потрібно, щоб боліли м'язи після тренування? Я дівчина чи я хлопець, так? Ви просто питаєте оце питання постійно. Я скажу сьогодні детально, з точки зору, не так, як я собі придумав, та, чи там, можливо, хтось інший собі придумав. Є багато досвідів, багато тестів, за якими я слідкую. Американські, канадські, англійські. Вчені проводять 1000 дослідів. І ми сьогодні будемо про них говорити. Потрібно, щоб боліли, чи не потрібно? Все детально. Чуть-чуть тихо, але в цілому непогано. Супер. Дякую, Соня. Дякую. Ну і відпочинок. Звісно, кожен з нас в душі лінива людина, і ми хочемо постійно відпочивати, та, і щоб в той момент щось відбувалось корисне. Тобто хочемо лежати вдома, щоб нам приходили грошики, лежати вдома, щоб в нас виростав прес гарний, рельєфний. Ну, якби ми люди, і ми всі знаємо, що трішки ми ліниві. Тому про відпочинок ми поговоримо, але я хочу поговорити не про його чорну сторону, тобто не про ту темноту, а про ту користь. Тому що відпочинок насправді у твоїх фітнес-цілях це не як це, байдикувати, так? Байдикунство чи як? Це не воно. Навпаки, воно має бути власне. Так, значить, є хлопець, якого все болить. До речі, Кір, ну якщо тебе все болить реально після тренування, ти сама щаслива людина. Тому що в тебе, значить, є ті процеси, які потрібно для пампу твоїх м'язів. Та? Ти можеш рости, можеш набудувати свою таку форму, яку ти бажаєш. Тільки не упусти, будь ласка, два важливі моменти, які я буду говорити, коли ти послухаєш оце, відповідь на третє, на четверте запитання, чи потрібна біль. Та? Там є деякі ще компоненти, без яких ця біль взагалі, ну, можна її злити просто в унітаз. Кому погано чути, підключіться до колонок. Супер. Ну, я думаю, має бути все добре. Просто затримочка буде через мікрофон. Вибачте, ну, техніка така, вона не знаю, чому так працює. Соня, дякую, дякую, дякую. Всім привіт. А, і ще розкажу. Де друга неділя мого жиріння? Плюс 90, ну, 90 з плюсом, так? Для мене ця ціль, вона є важкою, тому що я ектоморф. Зразу, хто не знає, я став собі ціль набрати 90 кілограм натурально. Коротко поділюсь, та, я ектоморф, в принципі, для мене набрати вагу, як і жирову, так і м'язову важко. Ну, тому що ектоморф, якщо ти знаєш, метаболізм дуже швидкий, слава Богу, якби він і далі швидкий, тобто, але з другої сторони моя ціль віддаляється, тому що мені важко пробити там 84-85 кілограм. Щоб ти розумів, я можу їсти і
6 порцій, може їсти 5 порцій, може їсти дроблено, не дроблено, може запивати то все соком, може ще додатково з'їсти тортик. І я відчую просто налитість організму, але наступний день воно, якщо я перестану їсти солодке, перестану так жерти, воно просто вилиється з організму, і я знову буду просушений. Це класно. Але якщо набирати масу, це є мінус. Тому що, наприклад, людина, яка повністю мені паралельна, це ендоморф. Вона, якщо з'їсть тортик, якщо вона з'їсть там пару порцій, так як я, буде зі мною тиждень часу йти на одному рівні, вона набере 5 кілограм, а я наберу 500 грам. Якщо мені ще вдасться їх набрати і зберегти. Бойко, дивись, Макс, відлучусь трошки з вашого дозволу, скажу Максу на рахунок пресу, будь готовий, друже, що в тебе прес вже є. Ну, тобто, якби в тебе не було пресу, ти би ходив зігнутий. Тому тобі треба або його статично витягнути, так, з статикою підняти його, об'ємність додати і силою, а тоді можеш робити скручування з вагою. Але будь обережний, тому що це дає ефект негативний на твою поясницю. Тому ти будеш мати палку двох кінців. Якщо ти хочеш все-таки мати рельєфний прес, по-перше, спали з нього жир, просуши, щоб було видно бука, і тоді ти почнеш помічати, що в тебе є прес. І, можливо, в цей момент в тебе відпаде просте бажання качати прес. Тому що він реально в тебе є. Просто, можливо, тобі не сподобається його рельєф, тоді ти зможеш підточувати. А коли ти його не бачиш, і качати його, це трошки, тобто, тобі має бути якась певна ціль, та? Тому я хочу скоригувати. Питання найпоширеніше, тобто в дірект постійно приходить. Прес, прес, попа, прес, попа, прес, попа, прес. Знаєте, це так банально ніби з першого погляду. Але люди хочуть саме попу, саме прес, і вони тактично туди б'ють, але не розуміють, як зберігається жир, як він виходить з організму. Тобто, це все якось так воно побудовано, вони думають, що де вони цілі, там воно б'є. Зовсім не так. Організм циркулює, це ціла система, яка будується. Тобто, і скільки років, скільки еволюційних періодів ми пережили. Виходить так, що постійна циркуляція, і ти спалюєш поступово. Наприклад, в мене, от на масонабір я включаюсь, та я був просушений на фотосесію, потім включився на масонабір, такі легенькі, то спочатку запливає животик, потім бока, ні, спочатку бока, так. Бока, потім животик, потім запливають груди, аж дійдуть ноги. Тобто, і так само воно впадає назад. Тобто, коли я сідаю на сушку, у мене сушаться ноги повністю, потім груди, потім низ і бік. Тобто, це все забирається. Просто. Але ніякому разі, що я, наприклад, беру, сідаю на сушку, там і тактично буду качати дупу, вона в мене там якимось чином там буде і просушиться. В першу чергу в мене заберуться квадри, з квадри жир, потім забереться з грудей, а тоді, наприклад, з боків. Якщо я буду боки качати з самого початку, коли в мене залиті ноги, це безглуздо, тому що немає змісту. Просто буду тратити час. Тому зрозумій, просушитись, Макс, просушитись дуже просто. Багато людей зараз мені скажуть відповідь на запитання, як просушитись. Так і не їсти. Це найдурніше, що можна зробити. Звісно, люди фанатіють, люди тестують, люди пробують. Можливо, для того, щоб потім зняти якісь відео на Ютуб, як вони зробили дурницю в житті, та? А можливо, просто не знають якісь їм супер-гіпер-класні тренери, або, можливо, якісь там на форумах, знаєте, от особливо ці знавці, які все знають, там, з третьою фазою ожиріння сидять і кажуть, не дивись, тобі пресок підкачати, треба, напевно, там, от біля брови потерти тут, та? І тут потім нагинання робити ось такі вдома і, в принципі, купити собі металик, який б'є током, і нащо тобі далі? Скинеш, зразу буде прес, схуднеш, взагалі все буде в тебе класно. А це внушається в голову. Люди реально звертаються і питають, там, чи якісь електронавантаження впливають на те, щоб жир спалювати. Щоб ти розумів, якщо ти хочеш нанести шкоду організму, ти можеш використовувати багато технік. Якщо ти хочеш природнім способом, тобі потрібно, так як ти то набрав, паралельно так само і то скидувати. Набирав ти великою кількістю калорій, маленькою кількістю активності. Перевертаєш ту схему, велика кількість активності, маленька кількість калорій. Ні в якому разі не виключаємо жири. Жир не виключити. Ти виключаєш жир, а де твоя ендокринна система? Вона тебе просто буде згадувати кожного ранку, кожної ночі, тому що вона запускає гормони, вони не мають куди попадати, як рухатись. Вона тебе буде згадувати, я не знаю, може икати буде. Але просто без жирів ти не зможеш нічого зробити, навіть просто сушитись. Добре, скажу навіть так.
як то кажуть, при дорозі до своїх слів, ти зможеш це зробити. Тільки ціна буде заплачена дуже висока. Наприклад, білки крові вийдуть, амінокислоти крові вийдуть, потім то, що гемоглобін буде падати, це само собою, потім м'язові тканини будуть зруйнуватися, це не будуть бувати зразу, а глікогенове депо в тебе спорожніє, так, круто, ти просохнеш. Далі ти розумієш, ти приносиш тактичний, такий от там пошкодив, там пошкодив, там пошкодив, там пошкодив, тобто ти шкоду організму приносиш. І твій фітнес потім тобі вилізе боком. Як, можливо, у тебе буде гастрит? Можливо, в тебе якісь проблеми ще з якимись органами, які десь мали теж м'язову тканину, і вони розбирались, тому що все-таки не було повного складу амінокислот, не було повного складу жирів, і потрібно було щось робити. Потрібно було якось виходити, а організм твій привик, що, ну, якби от ти зараз подумав тільки, та? Ти зі мною говориш, зараз дивишся трансляцію, а твій організм забезпечує тебе диханням, оновлює твої клітини. Твій організм допомагає функціонувати всім твоїм органам, допомагає тобі запам'ятовувати інформацію, щоб ти зараз десь там не вбився, не вдарився об ліжко, об диван, ще кудись. Тобто ти все координуєш, якби ти весь король от всього, але ти якби, ну, і нічим так сильно не займаєшся. Твій мозок тебе сам забезпечує, тобто твоє тіло саме виживає в цьому світі, виходить так. І як ти йому даш можливість допомогти, це буде круто. Але той фітнес, який ти будеш додавати негативний, він буде приносити тобі негативний результат. Тому сушка адекватна. У нас люди в клубі сексуальних тіл, я тобі ще раз кажу, вони в нас ні одного дня, ні одної години не голодні. Уявляєш собі, вони сушаться. Вони не голодні. От тобі і такий маленький секрет. Тепер за тобою, як його адаптувати в своє життя. Вибачте, я хотів Максу поділитися, щоб воно якраз накипіло. Привіт, привіт, Влад, здоров. Давайте перейдемо на вегетаріанство. Скажіть, будь ласка, хто з вас думав піти на вегетаріанство? Напишіть плюсики. Чи хоча б раз пробував стати вегетаріанцем? Напишіть. Це водичка. Я ще не перейшов на протеїни, на БЦА, на гейнери, на креатини. Я це ще не вмикав свій раціон. Поки що, як то кажуть, на яєчках та на ляній олії. Чи ще на оливковій. Хто включав вегетаріанство? Мінус. Супер. Будь ласка, Макс. Чого, ніхто не включав вегетаріанство? Це ж такий тренд. Добре. Якщо прийдуть думки, пишіть в чат. Ну, люди мінусують. В принципі, дуже поважаю цю думку. Якби візьмемо зі сторони ззаді, да? Зайдемо за ширмою. Ми бачимо вегетаріанство як? Круто, багато енергії, овочі, там, всі приколи. Ми беремо вегетаріанство як споживання лише овочів. Якщо людина тверезо якось ще мислить, вона переходить на половину вегетаріанства. Тобто вона вживає молоко, яйця, там, рибу і тому подібні штуки. Якщо людина, ну, вже повністю фанатик вегетаріанства, вона переходить лише на фрукти. Вона лише на фруктах, на овочах сидить. А тепер давай згадаємо, на крупах, вибачте, на крупах. Як ти думаєш, скільки амінокислот повноцінних потрібно нам, як м'ясоїдам? Там ми м'ясоїди. Скільки нам потрібно амінокислот? 15? Ні. 12? Ні. 20. Правильно. 20 амінокислот, які необхідні для нашого організму. І 10 з них є незамінимими. Уявляєш собі 10. Що таке незамінимі? Це те, що ти маєш кожного дня закидувати в свій ротик, їсти, поглинати, і для того, щоб будувалось твоє тіло, оновлювалось твої клітини, і взагалі ти функціонував нормально. Але тепер подивимось на сторону вегетаріанства. Ти дивишся на цю сторону і бачиш крупи. Білок є, правда? Але його повноцінність, на жаль, не та, що ти хотів би. Наприклад, я часто в своїх трансляціях, часто в Ютубі говорю дуже просту річ. Ти дивишся на білок. Наприклад, круп'яний, ти можеш зразу сказати, що він не є повноцінним. Я не хочу сказати, що він там поганий якийсь, чи ще щось там, просто немає повного складу амінокислот. Всі, хто вегетаріанством займалися, я вам скажу, що ви маєте повноцінно споживати 20 амінокислот, і ще й постійно. А виходить, ви споживаєте 20.
дуже рідко люди це контролюють. Тому що більшість людей як роблять? О, дивись, вона вегетаріанка. А вона, напевно, знаєш, Гіна харчувалась нормально, можливо, деколи там собі перекушує, а вона працює якоюсь моделлю, так? Вона собі там підкушує десь там туди-сюди, але публічно виходить там, ну я одім фрукти, я тут їм апельсиночку, я тут помідорчик закидую, тут я крупу їм вівсяну, тут я ще там, ще там, ще там. Ну тобто вона починає їсти вегетаріанську їду. До того моя фігура теж була прикольна, і після теж. Якби по факту, вона починає їсти, вона каже, я така жива, у мене стільки енергії, я просто вибухаю. Та правильно, твій організм переходить в шок. Тобто він починає використовувати максимальну кількість, максимально заповільняється видобуток цього. Максимально заповільняється метаболізм, автоматично заповільняються різні гормони, активовуються гормони пошуку їжі. А що таке гормон пошуку їжі? Це просто, от уяви собі, лев, він голодний, так? Він ж не буде тобі сидіти, він буде постійно ходити на полювання. Де в нього береться стільки енергії, якщо він голодний? Ну, давай логічно подумай. Де він бере стільки енергії? Відповідно, за це відповідають певні гормони. Так само людина, вона активно така, вау, туди-сюди, така бадьора, вау, мені все на кайфі, все на драйві, вау, вау, вау. І деякі часи бувають такі різкі спади. Ну, тобто цей гормон не може виділятись постійно, автоматично організм інколи починає включати спалення твоїх білкових структур, білок крові, амінокислоти крові, потім білки тканин, які він будував раніше, для того, щоб ти, наприклад, міг там піднімати щось важче 2 кг своїм біцепсом, або, наприклад, відштовхувати трицепсом. І це все починає розбирати для того, щоб забезпечити цю людину амінокислотами, які вона не споживає. Але вона себе зато класно почуває, бо в неї гормон пошуку активований. Ну, напевно, це круто. Особливо важливо зрозуміти, що ти, якщо вже взяв з вегетаріанство, я не маю нічого проти. Я люблю всіх людей, я люблю всякі різні штучки, няшки. Просто не переходь на грань. Тобто, бач, Бог створив нас, і в нас є все в балансі. Тобто, є вогонь, є вода, і воно все, є холод, є тепло, і все балансує. Якщо ти, наприклад, перейдеш чітко на вегетаріанство, тебе буде виносити. Тому що ти не будеш отримувати повного складу амінокислот. І ти не помітиш це, можливо, рік, можливо, два, але потім помітиш це на гемоглобіні, ти потім подивишся на свої органи, тому вони можуть бути на тому стані, якому почав. Але зато може почуття бути класне. Ось, тому якось балансуй. Я не кажу, що ти, наприклад, будеш постійно на масонаборі, і ти теж будеш постійно почувати себе класно, всі органи тебе будуть здорові. Ні, це теж має бути баланс. Якщо ти хочеш, ти поступово можеш балансувати. Максимальний термін, який ти можеш тримати себе в якомусь стресовому стані, залежно там від ситуації, якщо немає такого напруження психологічного, можна і місяцями, але не довше. Чому кажуть, наприклад, споживати гейнер недовго? Чому кажуть нам споживати різні добавки недовго? Тому що адекватно на пачці пише там, споживати місяць, місяць перерви, потім знову місяць. Навіть виробники, яким вигідно, вони просто мають по правилах так писати. Причина в чому? В тому, що ти будеш просто постійно жерти цей гейнер, і реально це є солодке, ще й в рідкому подрібленому виді, яке автоматично, це глюкоза, яка потрапляє, викликає постійний приток інсуліну і можливість розвитку діабету. Це теж недобре, але молоді хлопці переважно на суші так і роблять. В мене тривав десь півтора місяці набір на гейнер. Це було круто. Та, можна питання, можна. Це було круто, інколи було важко. Я розумів, що все-таки не можна так споживати, але є баланс. Тобто потім я закинув гейнер, перейшов на протеїн, не піднімав вже так сильно глюкозу. Тому давай так, зробимо висновок. Якщо ти переходиш на харчування, використовуєш саме вегетаріанське, використовуй тоді чечевицю. Якщо не помиляюсь, там 15 амінокислот, тобто це такий один з повноцінних білкових, злак, це буде правильно, напевно злак. Злаків, та? Ну, тобто ці от крупи. Це один з повноцінних білків, який може бути. І не ігноруй яйця. Наприклад, яйце, та? Багато. Яйця, їх не можна багато їсти, їх не можна багато їсти. Можливо, і так. Там з'їсти лоток в день, це буде перебор. Що таке яйце? Давай подумаємо з тобою. Курочка, значить, там той страус, чи ще хтось там, хто носить яйця. Вони зносять тобі це яйце, правильно? Вони яких цілей його зносять? Щоб з нього вилупилось курчатку. А щоб вилупилось курчатку, там що повинно бути? Там повинно бути все. Від жирів до білків, щоб воно могло функціонувати і рости. Відчуваєш логіку? Ланцюжок ловив?
От ти береш курочку, вона носить тобі яєчко, яке має повноцінний склад білка, яке має повноцінний склад жирних кислот, ненасичених причому, і також важкий холестерин. Ну, бо це теж потрібна штука. Але в більшості там ненасичені жирні кислоти. Люди проводили тест. Дуже прикольний тест з яйцями, я просто фанатію від тих тестів. Людина мала повишений поганий холестерин, щоб ти знав, є поганий, а є добрий. Холестерин, який просто необхідний нашому організму. Необхідний. Уявляєш собі, організм сам інколи буде шукати холестерин, якщо ти йому не даш. Тому це ще одне підтвердження, безглуздо кидати просто все їсти, особливо жири. Брали яйця. І брали людину, яка мала підвищений поганий холестерин. Ця людина, яка мала поганий підвищений холестерин, вживала ці яйця, якщо не помиляюсь, 2 тижні. 2 тижні вона вживала ці яйця, потім вона здала аналізи після. І що ти думаєш? Поганий холестерин в неї впав, хороший виріс. І ти, напевно, дивишся на сушці, на атлетів, якихось підкачених, які там додатково ще фармою собі підправляються. Вони на сушці виключають повністю жовток, та? Ну, повноцінний білок сидять. Наприклад, моя сушка, якщо ти бачиш, фотосесія була така чорно-біла, так? В інстаграмі є фото. Ця сушка була на яйцях повноцінних. Тобто це були і жовтки, це були і білки. Так, правильне харчування – це сила. Дякую, Валія. Дякую. Це було на жовтках і білках повноцінних. Тобто ти автоматично забезпечуєш собі яйцями жири, ненасичені жирні кислоти. Можливо, десь ти забудеш випити ляну олію, десь ти там забудеш їсти повноцінний склад білка, протеїн, то ти береш і вариш собі яйка і закидуєш їх в той день, коли ти це пропускаєш. Так само вегетаріанці, ну що вам такого з'їсти яйця? Нічого. Але скільки буде користі для вашого організму? Про це варто пам'ятати. Ось мій погляд на вегетаріанство. Друзі, це моя суб'єктивна точка зору. Я, в принципі, більшість інформації, яку я черпаю з тих джерел, які є перевіреними для мене. Ті джерела, які для мене авторитетними. Тому якась точка зору в мене сформувалась саме на основі дослідів більше медичних. Я ділюсь тим, що пробував сам, ділюсь тим, що, в принципі, оточує мене кожного дня. Тому що те, що я не роблю, я переважно тим не ділюся. Тому суб'єктивна точка зору стосовно вегетаріанства. Сам я не був на вегетаріанстві. Тільки були моменти, там дні, коли я просто включав. Справді ти відчуваєш себе живчиком, класно все. Але треба розуміти на майбутнє. Тобто ти живеш і думаєш завжди про майбутнє. Ну, хоча ти можеш прочитати мотиваційну книгу, там буде написано «Живи сьогоднішнім днем, випий собі горілочки, випий собі пивка, і все в тебе буде нормально». Сьогодні, можливо, тобі запаморочиться голова, ти будеш легше себе почувати, але ті проблеми, які ти запивав сьогодні, завтра самі не вирішаться. Ось. Я теж любив дуже пиво, любив алкоголь, палив, тобто це в мене було стандартні речі, я мав хороше коло оточення, скажу це в лапках, тому що ми ходили постійно, і пропозиції випити там пиво, чи горілку, чи коньяк, там покурити, це було стандартно. Тому я знаю, що я говорю, тобто це дуже, дуже психологічно, спочатку звабливо, а потім боляче. Так, для набору маси треба споживати більше білків, менше вуглеводів та споживати більше калорій, ніж витрачення, плюс креативність та БЦ. Креативність, напевно, ти хотів сказати креатин. Креатин, так, ти можеш споживати, ти забув одну штуку, це знову ж таки жири, які більшість людей забуває. Всі роблять акцент на білки. Дивись, вуглеводи, що вони в нас? Гниють, білки бродять. Щоб ти розумів, велика кількість білка доведе до бродіння в тілі, яка не буде виводитися. Якщо ти не будеш пити достатню кількість води і вживати жиру, хто буде виводити? Які гормони будуть виводити до всю каку з твого організму? Ну, завжди акцентуй на це увагу. Тому я говорю завжди, якщо ти не зовсім добре розбираєшся в наборі чи в сушці, то звернись до експертів. Я не кажу зараз на реклама клубу сусальних тіл. Просто звернись до тих, кого ти бачиш в інтернеті, довіру. Зроби собі ту програму за тих 10-15 доларів. І май її на місяць-півтора. І принаймні ти не нашкодиш організму, а навпаки принесеш їй користь.
как накачать шею? Толик, а зачем тебе качать шею? Интересно. Просто коли ти починаєш їсти, вона тебе сама виросте. Як груди накачати? Дивись, Віталік, дуже важливо розуміти, які в тебе волокна розташовані саме там. Наприклад, в мене груди генетично були завжди великими. Ну, тобто генетично я міг собі їх розкачати дуже легко. Ну, так поклалось. Ноги, наприклад, в мене вістуюча група. Я тільки зараз пробиваю собі квадріцепс. Потрошки це вже 12-й рік тренувань. Уявляєш собі, тобто тільки от зараз пробиваються квадри, що вони вимальовуються гарно, от, особливо на цей період, коли я перейшов. Я вбиваю інколи ноги, зараз я присів на оцей стілець, потім після трансляції мені буде важко з нього стати. Ось, я розумію, що це просто для мене шок. От, і все рівно мені треба, щоб вони були рельєфніші, чим вони були до того. На жаль. А груди, ну, з грудьми я взагалі ніколи не парився. Якщо в тебе реально вони відстають, попробуй різний підхід. Попробуй, наприклад, один силовий тиждень, тиждень статодинамічний і тиждень об'ємний. Три тижні різного тренінга з різними вагами. Тобто вага там на статодинамічному приблизно 30% від максимуму, силовий 70% від максимуму з негативною фазою. І третій – це об'ємний, коли ти робиш приблизно 50% від максимуму. Ось і все. Тобто тут немає ніяких таких фантастичних секретів. Просто таким чином собі вибудовуй. Все, добре. Щато відповів. Рухаємось далі. Чи в мене зразу палиться жир, як я тільки стою на бігову доріжку? Питання. Ну, хочу сказати, що в тебе жир зразу не палиться. Саме з твоїх отих боків, чи з задниці, чи з ніг, там, чи з твоєї п'ятки. Він не палиться там. Тактично ти дивишся в одну точку і ти думаєш, що звідти буде він палити. Спочатку, самого початку, є в тебе така саркоплазма, рідина, де зберігається енергія, глікоген. Щоб ти, наприклад, міг жити, рухатись і функціонувати. Наприклад, як акумулятор твого телефону. Відповідно, якщо ти добре харчуєшся, глікоген в тебе постійно відновлений. Ось, запитання, як схуднути, уважно слухайте, Ріна. Саркоплазма в тебе теж постійно заповнена. Якщо ти не витрачаєш саркоплазму, автоматично там також накопичуються такі маленькі жирки. Так? Жирок такий теж запас енергії. Оцей жирок якраз і спалюється в процесі того, що ти рухаєшся, ти собі там щось робиш, ти забіг на бігову доріжку, ти там покубасишся, так? А проходить, наприклад, період, я зараз буду говорити ще про таку штуку, аеробний поріг. Тоді переключається, наприклад, на спалення отой гліколіз. Розумієш? Тобто, спочатку ти не палиш жир, який в тебе є отут в животі чи там на боках. Забудь про це. Спочатку глікогенку випорожне, до кінця вона не випорожняється, тобто, що ти розумів, кожна м'язо обведена таким глікогеновим депо. І ще є одне глікогенове депо запасне в печінці. Ну, тобто, я так розумію, довкола, я сильно там не уточняв. Це глікогенове депо також може забезпечити тебе енергією. Навіщо організм це робить? Ти скажеш, блін, так важко, я ще можу то глікогенове спалити, там 1200 десь калорій в середньому воно тримає, я можу то цілий день бігати, я можу не спалити, то все. Ну так, ти можеш, але бачиш, Бог створив так, щоб ти, наприклад, коли нормально харчуєшся, а потім випадково в тебе стрес, випадково ти не можеш нормально харчуватись, ти перестаєш їсти, метаболізм заповільняється, використовується глікогенове депо, на якому ти приблизно можеш притягнути так от, ну, в нормальному ритмі 2 дня, 2-3 дня, тобто, щоб ти сам себе не вбив. Знову ж таки, Бог потурбувався про це. Тим, хто хоче скинути жир, і він зразу кидає їсти, уяви собі, який парадокс, ну, от, у людей в голові зараз. Людина хоче кинути свій жир, отам, в топку. Вона перестає все їсти, вона їсть салатик мінімально, і старається максимально відчувати голод в животі, щоб, ну, коли я голодний, значить я худний. Мозок, організм каже, блін, шок, стрес. Вчора вона їла все. Картоплю фрі, я там просто тащився, пищав, коли вона оцю зажарену таку картопельку їла. Вона там бургери закидувала, мене кока-колою кормила. А сьогодні вона мені дає якусь фігню, і то я постійно голодний. Все, метаболізм заповільняємо. А той метаболізм, який є, окислення жирних кислот в майбутньому, спалення твого жиру, також буде заповільнений. І це таке відчуття безглуздості, яке, наприклад, ти, напевно, колись відчував, бо ми всі знали так стереотипно, ти кидаєш їсти, ти худнеш. Перших 5 днів ти там чи 7 днів можеш скинути і до 5 кілограм. Випорожнюється твоя глікогенка, вийде вода, автоматично вийде там сіль, яка затримувала воду.
ти якби вау, 7 кілограм скинув, а потім не йде. Ти так само їж, воно не йде. Ти вже починаєш з філе жирні ці штуки відбирати, воно далі не йде. І ти думаєш, та ну в бані, ти ту дієту кажеш, і все. І далі жирніш. І при чому ти за тиждень набираєш тих 5 кілограм і ще зверху, так, знаєш, з компенсацією. Тобто на тобі побільше. Ось, і потім звинувачувати людей, що в них слабенька сила волі. Ні, а тому, що вони десь підійшли до цього непрофесійно, так. Такий погляд мій, знову ж таки, суб'єктивна точка зору, друзі. Приймаємо рішення самостійно. Це мій погляд. Ви можете мати свій погляд, я всі погляди поважаю. Ось так. Добре, аеробний поріг. Аеробний поріг, це знаєте, що говориться, так? Це тоді, коли ви починаєте спалювати отой свій жир. Дуже легко його виміряти, звісно, це робиться в медичних центрах. Що це таке? Це тоді, коли максимально аеробний процес проходить. Тоді, коли кисень окислює жирні кислоти. Тобто тоді ваш пік пульсу, який допомагає вам спалювати максимально жиру. Це звучить дуже круто, але виміряти його і підтримувати під час тренування його дуже важко. Привіт! Привіт, привіт, Христина. Тому аеробний поріг, питання, воно є дуже тендітне. Я думаю, що варто все-таки до нього звертатись професіоналам, які хочуть або ж набрати м'язи, або ж схуднути для якихось певних цілей, там, виступу, в якихось чемпіонатах, можливо, по бодібілдингу, можливо, по футболу, чи по бігу, чи по велоспорту. Аеробний поріг тоді варто знати. Четверте запитання, значить, потрібно, щоб боліли м'язи. Вася, привіт. Привіт. Потрібно, щоб боліли м'язи. Чи взагалі потрібно? Наприклад, всі ми знаємо, болять м'язи, значить ростуть. Частково це правильно. Давай подумаємо логічно. Знову ж таки, зайдемо за ширму і побачимо. Болять, значить, тебе м'язові волокна після тренування. Наступний день ти відчуваєш гордість. По-перше, це для тебе психологічно. Ти вау, як класно, я потренувався, в мене болять м'язи. Супер. Але момент ще в тому, що ти потренувався, значить дав імпульс, ти пошкодив, ти не зробив неочікуваний поворот своєму організмові, і він змушений захиститися. Він просто змушений захиститися прямо зараз, тому що наступного разу ти його можеш вбити. Але щоб йому захиститись, має бути декілька факторів. Перший фактор – це має бути достатня кількість білкових структур, для того, щоб, точніше, навіть саме амінокислот. 20 амінокислот, про які я говорив на початку, коли ми розбирали вегетаріанство. Друге – це ти маєш автоматично просто 8 годин спати, не менше, не більше. Ну, більше можна трішки. 8 годин сну і повноцінне харчування. Тобто повноцінне – це з вуглеводної точки зору, щоб відновити всю енергію. Якщо тебе болять м'язи, ти виконуєш ці три показники, тоді в тебе буде ріст м'язів. Але просто сказати, типу, болять м'язи і воно росте, чи не росте, виростуть. Вони то виростуть, але як організм захоче це зробити. Тому що якщо він побачить, що ти і так їж один хліб, запиваєш ти все кефіром, біжиш на роботі випиваєш каву з двома печеньками, саме на пальмовому маслі, приходиш з роботи, нормально вечором собі наїдаєшся, організм не сприймає це як адекватний прийом, не сприймає як це повноцінне забезпечення, і ти втрачаєш те, що ти працював в залі. Тобто та біль, вона просто йде в топку. Організму важливіше обновити твої клітини по ДНК, зробити копію, тому що ти знав, поки ти спиш, поки ти зі мною говориш, тебе обновлюються клітинки постійно. І це обновлення клітинок, воно має бути постійним в організмі, якщо ти не забезпечиш навіть цей мінімальний процес. А я не говорю вже про циркуляцію гормонів та білків, тому різних схем в нашому організмі, то можеш забути про свої м'язи і запити їх холодною водою. Отак. Тепер про ваше улюблене відпочинок. Для лінивих, так? Ліниві відпочивати треба. Можете бути раді. Будете відпочивати, тому що в фітнесі теж дуже тонкий баланс. Пам'ятаєте, я говорив, що Бог створив нас, і в нас все в балансі. Тепло, холодно, там, темно, світло. Фішка в тому, що ти повинен також відпочивати. Якщо, наприклад, ти трудоголик, ти скажеш, я буду ходити 7 разів в зал в тиждень, я буду ходити 15 разів в зал в тиждень, але ефект буде тільки від того, як ти підеш 3 рази. Ну, тобто, давай порозуміємо, порозумному, розберемо цей от
баланс. Якщо ти тренуєш групу м'язів, особливо натурально, зараз, якщо дивишся мене, і ти натуральний качок, натурально качаєшся, натурально хочеш зробити форму, хоча, можливо, це зараз не сильно в тренді, ти повинен повноцінно відпочивати, тому що ти або вб'єш свою гормональну систему, або ти вб'єш свою нервову систему, або ти вб'єш ці дві системи, і потім ти будеш не мати м'язів і мати дві вбиті системи. Тобі цього не потрібно. Тому є один важливий момент. Ти, якщо приходиш в спортзал з адекватними цілями, ти повинен розуміти, що тобі потрібно відпочивати. Мене зараз зрозуміють один тип людей. Це ті, які є завзятими качками, які просто ходять в зал, рвуть все. Тобто, які мають цілі, вони добиваються, вони скригуть зубами, вони то все виривають, то землю з корнями, але вони йдуть. От таким людям дуже важко зупинити, щоб не піти ще раз в зал. І не відкокошити там той гриф, не погнути його, взяти там 300 вже і на 5, і потім кричати, та я зміг. Тобто в цей процес, якщо ти хочеш адекватно підійти і наростити м'язову масу, або, наприклад, силові показники для пауерліфтерів, відпочинок просто необхідний для того, щоб твій організм, по-перше, щоб ти розумів, кожне тренування – це стрес. Тут ти, наприклад, на когось покричав вдома, та? Ти все рівно якось після того виходиш. Ну, тобі треба відійти, щоб гормони усіли, щоб все це, ну, як організм має привести себе в порядок. Уяви собі, що ти розкидав все по квартирі, тобто мусору купа, просто не знаєш, що робиться, купа всяких незрозумілих гормонів, ну, наприклад, там, речей, які ти порозкидав. І потім тобі треба все поприбирати, щоб прийдуть гості, да, щоб було знову все в балансі. І ти починаєш то все прибирати, це потрібен час. А якщо ти не даш організму цього часу, він не встигне поприбирати це, ти прийшов, ще один стрес, ще одна смітив, потім така гора, організм вже не встигає то все прибирати, потім забивається холестерином твоя кров'яна система, тобто і ти такий ходиш, блін, тобі важко дихати, коліна скриплять, локоть болить, а м'язів то нема взагалі, розумієш? Тому тут я ж не хочу говорити про ваги, так? Наприклад, щоб ти розумів, я тобі зараз відверто скажу, я один раз брав на 100 на груди, це з моїм тренером, і то я тоді неповноцінно взяв 100 кілограм. Тобто на грудні м'язи я брав 100 кілограм максимально. А присід я робив максимально 102 кілограми. Хтось каже, да, ти слабак, я скажу, ну, у мене трошки інші цілі просто. Пріоритетність форми, тому що я йду по пляжі, наприклад, і коли ти от прогулюєшся по пляжі, та, як ти скажеш, наприклад, що ти береш там 300 в присіді, ну, ніяк. Наприклад, у тебе пріоритети такі, та, що ти показував свою силу, показував там свою таку мощність. Ти можеш тільки зняти відео, закинути в Інстаграм, як ти береш там станом у 300 кілограм. Ну, круто, всі поплескали, класно. Для мене це і не є пріоритетом наразі. Можливо, якось колись поміняю свою точку зору. Для мене зараз є об'ємність, мікромасонабір адекватний, тому що я знаю, що я можу нашкодити своєму здоров'ю. І потрібно адекватно до цього підійти. Спочатку розігнати метаболізм. Наприклад, перший тиждень у мене був застій просто. Я споживав багато їди, і я відчував, що організм переходив на швидкий метаболізм. Зараз як в топку закидую їду, але до цього треба було дойти морально, тому що дуже було важко, ти приходив, в тебе реально весь живіт просто повний, тобі дружина каже, пора їсти, зайчику, о, класно, пора їсти, супер. Ну і ще, я просто брав і їв, але це треба пережити, цей баланс пройти, і тепер я можу спокійно харчуватись. Потім, коли я буду переходити на сушку, я не буду наїдати з тим, що я їм, я точно впевнений, тому що вже періоди сушки у мене були. Тому відпочинок, який ти собі додаєш, він потрібен будь-де. В психологічному твоєму стані дуже багато чого закладено. Емоційно ти можеш викластись в залі набагато краще, набагато чіткіше і точніше, тоді, коли ти будеш мати відпочинок в зміні себе. Ендокринна система відпочине твоє. Нормально запрацюють гормони. Емоції стануть на місце, ти будеш більш мотивований, більше сили. Тому повноцінно для просто для себе тренуватись, 3 тренування в день буде достатньо. 3. Якщо ти тренуєшся для виступу, тобі треба більше рельєф вбудовувати, ти можеш тоді комбінувати силові, стати динамічні, пропрацьовувати різні групи м'язів. Тоді в тебе все буде окей. Ось, друзяки, сьогодні підходить до завершення наша така міні-трансляція. Поділився, в принципі, всім тим, що я хотів поділитися, дякувати Богу, що дав таку можливість. Якщо є питання, напиши їх сюди, і зараз я відповім ще на нього. Які маєш запитання, якщо маєш їх взагалі,
Якщо не маєш, то пиши у Direct. Багато людей сором'язливих, які пишуть питання лише у Direct виключно. Я тепер починаю розуміти причину, чому так. Бо ж просто можна з трансляції перейти на його профіль, подивитися, як він виглядає. І люди так часто, напевно, роблять і соромляться. Ти не переживай, тобто, якщо ти вже соромиш свого тіла, в тебе буде набагато важчий процес. Тому що, по-перше, соромити свого тіла – це психологічно важко. У мене бували моменти, коли ти соромишся. Наприклад, коли я був дуже худий, я дуже соромився тіла. І потім психологічно якось воно мені так прокручувалось, дрищ і давило мене. Але коли ти виходиш з тої зони комфорту, ти якось не звертаєш на це увагу. Дякуєш Богу за те, що є, і рухаєшся до нових цілей, це воно набагато прикольніше. Повір мені. Тому, якщо ти боїшся задавати питання там або писати, ну пиши вже в Direct, ладно. Особливо це роблять дівчата. Я дякую кожному, хто прийшов на цю трансляцію. Ви молодці, що трансформовуєтесь адекватно, зберігаєте себе, тому що ви, надіюсь, ви на білій стороні фітнесу, тобто без фармакології. Можливо, прийде час, і ми будемо вживати, та з деяким там. Американці це нормально після 40 додавати собі гормони чоловічі, особливо чоловікам. Жінкам, наприклад, жіночі. Як правильно робити сушку, що треба робити? Якщо ти подивишся Макс повністю, там, я не пам'ятаю, на початку трансляції я розповідав про сушку, все детально, перегляньте собі ще раз, я збережу трансляцію, вона буде в записі. Якщо вам подобається інформація, яку я видаю, якщо ви хочете ще більше таких відео, ще більше таких трансляцій, отримувати більше цінного, ставте плюсики мені трансляцію. Також в Direct, точніше, вибачте, в Direct плюсики мені ставте, мені тут хтось вже пише. Бачите, от люди пишуть якраз мені вже в Direct. Ну, люди соромляться просто писати саме онлайн. Пишіть мені плюсики в Direct, якщо вам подобаються такі трансляції. Якщо ви хочете якісь точні запитання, можливо, індивідуальні, також пишіть. Є така функція, як консультація. Якщо у вас будуть якісь, наприклад, фінансові проблеми, я можу безкоштовно вам провести таку консультацію. Ну, все робиться по-людськи. Я думаю, що ми один одного зрозуміємо. Дякую, Ростік. Дякую, Іра. Всім привіт. Всім привіт. Я вже буду прощатися з вами. Дякую за те, що ви є. Дякую, що тренуєтесь і любите себе. Все, любіть себе далі, гарного дня і хорошого свята вам сьогодні, чудове свято, там баською побийте всіх, але не сильно, ну ви ж качаєтесь, можете ще випадково нашкодити. Па-па!